Людо, нам треба відпочити. Ми 2 роки як прокляті гаруємо в цій халупі. Андрій хоче жити з батьком. Ох, мій синко! Він нещасливий зі мною, а його щастя – це моя робота. Тож ми врушаємо у подорож. Зараз. Зараз? Так. Згуртуємо родину. Ми в 4 їдемо у відпустку за пригодами. За якимось лихом. Ай! Любо, ми майже на місці. Ти побурчиш, я знаю, але тобі сподобається. Ми спатимемо тут в 4? Доведеться. Мамо! На рахунку 876 євро. Цього вистачить на тиждень. Лайно. Ми створили музичну групу. Алло! Нам потрібна назва. Щось гучне. Міцна родина. Який жах. Пішов. Ви тут? Олерон! Крадіжка, фізичне насилля, і це початок. У нас затримано втікає! Потрібна підтримка! Я буду жити у батька. Ти що, дурний? Ану, замовкни! Воу! 15 – це складний вік. Відпусти його. Тоді він піде. Ні, він не піде. Я іноді сумую за мамою. Я б хотів, щоб вона лишилася з батьком. Чому? Тому що ти тут. Я знаю! Хендрікс. Ідеально! Йому подобається, але він цього не визнає. Хендрікс!